Дуже небезпечно, коли громадянами Росії залишаються ті, хто веде церкву, провід церкви. Я знаю досить напевно, що люди в проводі УПЦ принаймні мали російське громадянство. Отже, Кирило, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Тривають обшуки на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату. Тривають вони вже впродовж якогось часу. Ви не лише богослов, але також православний священнослужитель. Тому цікаво, що ви думаєте про ці обшуки і чого, на вашу думку, варто від них очікувати в результаті? Вітаю вас, дякую за запитання. Я хотів би підкреслити насамперед, що йдеться саме, ви правильно сказали, обшуки на об'єктах. Тобто йдеться про обшуки не в сакральних просторах, не в храмах, не в тому, де не так, на тих місцях, де люди моляться, так? А там, де проживають священнослужителі, де потенційно, згідно з СБУ, можуть бути якісь предмети, пов'язані з російською пропагандою, пов'язані, можливо, з можливим колаборантством з агресором. СБУ оголосила і чітко дала зрозуміти, що йдеться про заходи контррозвідки, тобто йдеться про національну безпеку. І, в принципі, в українському суспільстві склалося таке більш-менш загальне уявлення і враження, що справді багато хто в УПЦ або латентно, або пасивно, або навіть активно підтримує агресора. І для того, щоб переконатися, або переконатися в тому, що це справді так, або що це не так, потрібні, звичайно, певні юридичні процедури, і обшук – це частина цих процедур. Звичайно, це та процедура, яка не повинна завершитися лише обшуками. Якщо є справді докази колаборантства, якщо є склад злочину, згідно з українським законодавством, то має відбутися суд. І, власне, визначити, хто винен, а хто не винен, або не винен, так, серед священнослужителів УПЦ, це визначення має дати лише український суд. Тому що йдеться про громадян України, йдеться про те, що вони, як і всі інші громадяни України, мають бути рівні перед законом і відповідати перед законом відповідно до українського законодавства і карного кодексу, що називається. Отже, подивимося, от мене таке враження зараз, що йдеться про якийсь початковий етап процесу, який логічно мав би завершитися розглядом у суді. І, власне, ми зможемо дати оцінку, наскільки ефективні ці є заходи чи неефективні, відповідно до тих рішень, які буде приймати український суд. Я хотіла б трохи поговорити з вами про те, що передувало цій хвилі обшуків. Вона сталася після того, як в мережу потрапило відео служіння в храмі Києво-Печерської лаври. І в цьому, ну скажімо, співі були присутні такі слова, як «Звон плывет над Росією, пробуждається матушка Русь». Чи вас здивувало це відео і те, що ви почули на ньому? Не здивувало, на жаль. Ну, по-перше, це насправді тривала традиція. Для тих, хто знаходиться в цій субкультурі, скажімо, церковній, це є зовсім не новина. Тому що справді багато хто мав можливість чути канти духовні, скажімо, або недуховні, які виконувалися і раніше, і до війни, і, на жаль, як ми побачили, виконуються зараз під час війни. Це, звичайно, не зовсім в літургійному контексті, тобто це не під час літургії робиться, а після літургії, але все одно це робиться в храмовому приміщенні, тобто в сакральному просторі, і це підсилює, так мовити, дію цієї пропаганди. Мене трохи здивувало те, що цей спів виконували в той самий день, коли Росія вдарила ракетами по Печерську. І, як ми знаємо, дві ракети, здається, впало на Печерському районі, і це зовсім біля лаври. Тобто люди, які виконували ці співи, вони могли навіть чути ці вибухи. І те, що вони чули, або вони, звичайно, не в інформаційному вакуумі, вони знають, що відбувається довкола, вони могли в той самий день чути вибухи на Печерську, це прямо біля лаври, і все одно вони роблять те, що вони роблять, оце якраз дивує. Це говорить про те, що люди ігнорують абсолютно реальність, яка довкола них. Тобто вони живуть в якомусь своєму власному світі, прекрасному такому, умовно говорячи, в лапках, світі, де Росія – це країна з особливою місією, особливим завданням, наче від Бога. В ім'я цієї місії вона знищує Україну, український народ. І вони вірять свято в цю місію, яка, на жаль, пропагується, в тому числі через церкву, священнослужителями. І, власне, в цьому проблема, в тому числі для українського суспільства і для СБУ. Проблема в тому, що почуття віруючих, сама віра,
структура свідомості віруючої людини інструменталізується Кремлем і Руською православною церквою у співпраці задля політичних цілей. Тобто Кремль фактично інструменталізує релігійні почуття, щирі релігійні почуття, використовує слабкі місця цих почуттів для того, щоб маніпулювати людьми і для того, щоб налаштовувати їх проти України і потенційно робити з них колаборантів Росії. Ну, з ваших слів, я так бачу, що ви не маєте жодного сумніву, що ці співи там відбувалися не випадково і не без участі священнослужителів Києво-Печерської лаври. Бо офіційна позиція представників Києво-Печерської лаври про те, що це нібито якісь активісти вирішили саме заспівати ті слова, які я цитувала, і що священник, який був присутній там, він ніби відволікся, а так би він зупинив би, мав би зупинити це дійство. Як вам ця версія? Ну, це трошки бажане за дійсне видають. Насправді Лавра, я знаю дуже добре цю громаду, монашеську громаду Києво-Печерської Лаври, власне, я сам до неї належу, принаймні формально. І я знаю, що вона досить розділена. Тобто є священнослужителі, монахи, які щиро за Україну, щиро за перемогу України, вони щиро вболівають за те, щоб Україна вистояла в цій війні, щоб ворог був переможений. Водночас є священнослужителі, які вірять, які знаходяться в тому казковому світі, який я описав, і сподіваються на перемогу Росії. Як перемогу такого космічного добра над космічним злом, так, умовно говорячи. І саме ці священнослужителі, я би сказав, їх меншість все-таки в громаді, але вони є. І я думаю, що саме вони були ініціаторами, або вони підтримали оцю акцію, і вона не поодинока акція. Насправді їх так трапилося, що цю акцію записали на відео. Хтось там проходив з Православної Церкви України, записав це на відео. А я думаю, що таких акцій є більше, які просто не були записані, але вони мають місце. Навіть під час війни. Я хочу уточнити для розуміння наших глядачів, от зараз, коли ви займаєтеся вже активно науковою викладацькою діяльністю за кордоном, які у вас зберігаються відносини з Українською православною церквою Московського патріархату? Дивіться, я з усіма церквами зберігаю гарні стосунки. В мене є друзі, знайомі, люди, з якими я постійно спілкуюся у всіх юрисдикціях. І в Україні, і за межами України. Це дозволяє зрозуміти набагато краще, що відбувається на місці. І, власне, я роблю свої висновки на підставі тієї інформації, тих вражень, які отримую від людей безпосередньо. Тобто я не з преси їх отримую, а від людей. І, власне, коли я говорю про глибоку розділеність всередині УПЦМП, це базується на свідченнях дуже багатьох людей. Є частина в цій УПЦ, частина і священнослужителів, і особливо єпископату, які знову-таки ігнорують реальність. Ігнорують реальність з різних причин. Або на їх свідомість так впливає пропаганда, або вони просто мотивовані іншими способами, в тому числі фінансовими, в тому числі через корупцію. І, на жаль, ми знаємо, що Росія корумпує всіх і вся, що називається. Росія корумпувала багатьох західних політиків, багатьох інтелектуалів, журналістів на Заході тощо. Те саме відбувається в церкві. Росія корумпує своїми грошами церкву, в тому числі за межами України, глобальне православ'я. Вона може корумпувати, я би сказав, католицьку навіть церкву, протестантські церкви, а тим більше всередині України. Тому в Україні складається дуже така дивна картина, що з одного боку більшість, на мою думку, більшість вірян і простих священників, які служать на парафіях, вони все-таки українські патріоти і за Україну. А от серед єпископату все складніше. Серед єпископату дуже значна, непропорційно значна частина єпископів все ж таки тим чи іншим боком підтримує Росію. І мені здається, що тут не без корупції з боку Кремля відбувається. От хочу трішки більше з вами про ці російські впливи в Українській православній церкві Московського патріархату поговорити. В Службі безпеки України, коли коментували ці обшуки ще на початках, казали про те, що вони проводяться з метою недопущення, от процитую, використання УПЦМП як осередку «руского міра». Ви самі згадали так про те, що формально належите до громади, мабуть, правильно буде сказати. Я починав свій монашеський шлях в громаді, так, в Києво-Печерської лаври, так. І, в принципі, як православний священнослужитель, ви обіймали доволі високі посади свого часу в Московській патріархії і в Москві, і в Києві. На яких рівнях і в якому вигляді ви стикалися з проявами руского міра в Українській православній церкві Московського патріархату?
на всіх рівнях, на жаль. Починаючи від найвищих щаблів, починаючи з предстоятелів, я думаю, митрополит Онуфрій, принаймні до початку цієї активної фази війни, був таким латентним прихильником ідеї руського миру з різних причин. Він був прихильником не зовсім цієї тієї ідеології, яка з'явилася от нещодавно і була артикульована патріархом Кирилом. Я би сказав, що в них особисті стосунки з патріархом Кирилом завжди були дуже складні. А от вони один одного не зовсім сприймали. Просто знаєте, на особистому рівні, я би так сказав. А от і тим більше на рівні ідей, ідеології. Але для митрополита Онуфрія руський мир – це була Троїця Сергія Лавра в Москві, де він сформувався як монах. Його якраз монашеська громада, до якої він з самого початку належав, як я свого часу належав до Києво-Печерської громади, так він належав до Троїця Сергія громади в Москві. І вона дуже сильно на нього вплинула, на його свідомість і світогляд, і цей вплив до цього часу залишається. Ну, я, до речі, перепрошую, що я вас переб'ю, просто зроблю примітку для наших глядачів, що сам митрополит Онуфрій, от принаймні за останні ці кілька місяців, ну, м'яко кажучи, не дуже активно коментує питання, які виникають до Української православної церкви Московського патріархату. Здається, ми бачимо якісь реакції лише на рівні повідомлень на сайті церкви. Так, ну і це його позиція. Він взагалі не вважає за потрібне комунікувати з зовнішнім світом. Він живе в внутрішньому світі церкви. І для нього цей світ абсолютно самодостатній. На відміну від, наприклад, від попередника митрополита Володимира Сабодана, який активно комунікував з зовнішнім світом, і, до речі, якраз за митрополита Володимира, мені здається, УПЦ була найбільш авторитетною церквою, при тому, що вона була московського патріархату начебто, але в українському суспільстві і рецепція українського суспільства була набагато більш позитивною до тієї церкви в добу митрополита Володимира, в тому числі через те, що він активно комунікував з зовнішнім світом і робив це досить успішно. Митрополит Онуфрій живе в своєму власному світі, і в цьому світі все, так мовити, прекрасно. В цьому світі навіть війна майже не відбувається, через що його реакції дуже такі уповільнені. І ті реакції, які ми чуємо з боку УПЦ, вони, ну, я би сказав, недолугі, навіть з боку спікерів, з боку тих речників, яких він призначив. Повертаючись до вашого питання про те, як підтримується руський мир на різних щаблях. Дивіться, митрополит Онуфрій, я про нього сказав. Потім є, так мовити, найближче оточення митрополита Онуфрія, на яке дуже сильно впливає бізнесмен російського походження, який став нещодавно священнослужителем, до цього був народним депутатом, отець Вадим Новінський, який є дуже багатою людиною, і він дуже багато вкладає коштів в розвиток інфраструктури УПЦ, але також в ідеологічне спрямування УПЦ. Саме він стояв, наприклад, за процесом самоізоляції УПЦ від світового православ'я, коли була створена Православна Церква України в 2018 році, то саме він впливав на УПЦ, щоб вона ніяким чином не зближувалася з ПЦУ, з Православною Церквою України. В інтерв'ю «Українській правді» у липні 2021 року Вадим Новинський назвав Православну Церкву України штучно створеною та, цитую, політичним інститутом, що не має стосунку до духовності. Натомість Українська Православна Церква Московського Патріархату, за словами Новинського, має духовний зв'язок із РПЦ. А патріарх РПЦ Кирило, цитую, докладає дуже багато зусиль для того, щоб був мир. Вадим Новинський був громадянином Росії. У 2012 році Віктор Янукович надав йому громадянство України. З 2013 до липня 2022 року Новинський був депутатом Верховної Ради України. Я думаю, що він, можливо, він не є зараз таким, знаєте, ідейним прихильником ідеї руського миру, просто через те, що його бізнес зараз страждає від цього, зараз він особисто не може там перебувати весь час в Україні тощо. Але він свого часу сприяв тому, що УПЦ була включена, скажімо, цю систему руського миру. От, і він впливає відповідно на єпископів, які в цьому самому річищі, так мовити, і думають, і працюють, і спрямовують цю церкву. Ми говоримо про провід УПЦ. Далі ми говоримо про єпископат. В рядовому єпископаті, скажімо так, тобто це єпископи, їх там більше 80, які є в різних регіонах України. Вони по-різному ставляться до, звичайно, до цієї війни. Багато, я знаю, що багато хто просто не сприймає на дух ідеї руського миру. Вони проти цього. Вони є справді патріотами України, тощо, і критично ставляться до ідеології руського миру. До речі, я можу сказати, що навіть всередині Росії, в єпископаті РПЦ, з якими я деякими продовжую спілкуватися, дуже багато
критично налаштовані до ідеології руського миру, як це не дивно звучить, але і РПЦ вона не така однозначна і однородна. І серед єпископату УПЦ теж, звичайно, пропорція тих, хто дуже критично ставиться до ідеології руського миру, вона досить висока, ця пропорція. Прихильників руського миру серед духовенства, вони є, але вони складають меншість. І віряни також, це відноситься також до вірян. Є меншість вірян, які просто переконані, руський мир – це є, знаєте, ідеологія, ідея від Бога, це є благо для України, і вони готові пожертвувати власним життям, життям своїх рідних, життям країни заради цієї ідеології. Наприкінці травня 2022 року Собор Української Православної Церкви Московського Патріархату висловив незгоду з позицією патріарха РПЦ Кирила щодо війни в Україні. Представники церкви засудили війну та звернулися до влади України та Росії з проханням продовжувати переговорний процес та пошук сильного і розумного слова, яке б змогло зупинити кровопролиття. З того, що ви сказали, можна так узагальнити, так, що з одного боку є просто люди в цій структурі Української Православної Церкви Московського Патріархату, яким ідеологічно близька ідея руського міра, але також ви ще до цього згадали про те, що, в принципі, не треба відкидати і такі моменти, які можна назвати корупцією всередині церкви. Дивіться, от буквально я зацитую вам два заголовки з повідомлень Служби безпеки України. Перший – щодо обшуків на Тернопільщині і Прикарпатті, СБУ знайшла в об'єктах УПЦ МП пропагандистські матеріали, що заперечують існування України, і повідомлення з Буковини СБУ виявили документи, які підтверджують наявність у її керівників російського громадянства, методички Москви щодо проведення служб і величезні партії прокремлівської літератури. Коли ми говоримо про такі абсолютно конкретні моменти, про які заявляє СБУ, на вашу думку, це мова про ідеологічних прихильників руського міра, чи про те, що це люди, які виконують якісь абсолютно конкретні вказівки з Москви? Так, це і те може бути. І причому в деяких випадках обидві мотивації можуть бути в одній голові. Люди можуть і вірити, і отримувати за це ще гроші. А можуть бути просто, знаєте, те, що називається корисні ідіоти, яким не потрібно платити, вони і так підписуються під цією ідеологією. Дивіться, що стосується літератури і іншого. Ну, була ціла програма Москви для того, щоб сприяти розповсюдженню такої літератури, яка, звичайно, має походження в Росії, саме серед в структурах УПЦ. В крамницях, в книжкових крамницях, вони складуються, як правило, в єпархіях. Власне, через що в єпархіях знаходять багато примірників такої літератури, вони складуються в єпархіях, потім з єпархії вони розповсюджуються по парафіях. Це таке джерело, так мовити, дистрибуції або схема дистрибуції літератури. І тому саме в єпархіях не дивно, що знаходять багато примірників такої літератури. Ну і це частина якраз цього проекту, цієї програми Москви про, скажімо, індоктринацію українців і їх навернення до цієї доктрини руського миру. Потім інше зовсім питання – це громадянство. Справді багато, я би сказав, значна кількість, можливо, не більшість, але значна кількість єпископів, принаймні, десь у 2000-х роках, скажімо так, мало громадянство України, громадянство Росії в Україні, перепрошую. Деякі з них, звичайно, позбавилися цього громадянства, врешті-решт. Я знаю такі випадки. Можливо, деякі не позбавилися і мають подвійне громадянство. Ну, це має визначати, звичайно, і СБУ, і прикордонна служба, тобто ці всі компетентні органи, які цим займаються. Дуже небезпечно, коли громадянами Росії, залишаються ті, хто веде церкву. Провід церкви. І я знаю досить напевно, що люди в проводі, саме в найвищому ешелоні УПЦ, в проводі УПЦ, принаймні мали російське громадянство. І це є, це звичайно такий є, знаєте, дзвіночок про небезпеку, яку, і це має досліджувати СБУ відповідно. Тому що це є прямий канал впливу, звичайно, на цих людей. Ну, ми продовжуємо стежити за результатами обшуків Служби безпеки України на об'єктах Української Православної Церкви Московського Патріархату. Будемо стежити як за офіційними повідомленнями СБУ, так і за офіційними повідомленнями УПЦ МП. Дякую вам, отче Кирило, за цю розмову.